вітання. Сьогодні понеділок, 27 січня. У студії новин Катерина Єгоренкова. І на початку випуску стисло про головні теми. Вибух у багатоповерхівці. Ну просто як петарда, вона подобає такого, тільки вона громко, в неї аж чашки затряслися на столі. Від розриву гранати у Харкові загинув пенсіонер. Українська мова проти російської. Біля будинку обладміністрації сталися бійки та сутички. Танець дракона та азіатська дискотека. Собираємося з сім'єю, готуємо традиційні блюда. Харків'яни зустріли рік білого металевого щура. У Харкові в дорожньо-транспортній пригоді загинула людина. Аварія сталася ввечері суботи на вулиці Полтавський шлях. Як встановили у поліції, 81-річний водій ВАЗу не впорався із керуванням, виїхав на зустрічну смугу та зіткнувся із автомобілем «Део Ланос». В результаті ДТП пенсіонер загинув. 25-річного водія «Део» шпиталізували із незначними ушкодженнями. Відкрито кримінальне провадження за статтею «Порушення правил безпеки дорожнього руху». У Харкові чоловік підірвався на гранаті у власній квартирі. Медики більше 40 хвилин намагалися реанімувати 64-річного пенсіонера, але він помер на місці. Які версії інциденту мають правоохоронці та що про загиблого розповідають сусіди, дізнавалася Анна Шевченко. Левої частини ноги немає, руки немає. Все, ну і ще в шокі, скажімо так. Розговорював. По вулиці Світлі у будинку 29А прогримів вибух. За висновками спеціалістів, у квартирі розірвалася граната РГД-5. Мешканець квартири загинув на місці. Сусіди розповідають, від вибуху у їхніх квартирах затряслися стіни. Ну просто як петарда, вона подобає такого, тільки вона громко, в неї аж чашки затряслися на столі. І поняли, що знизу якісь стекла посипались, виглянули, а там рама вже лежить покорежена. Виходить, винесла вместе з рамою там окно. І вроді слышав, що чоловік там, або коліно у нього там, або щось таке полуживе сталося. Ізначально це було одразу зрозуміло, що це була граната. Хоча люди говорили, що це телевізор. Я говорю, ну телевізор так не взривається, коли вишибає окно, двері, чоловіку ногу відриває. Це ну, вже как бы, признаки того, що це взорвався боєприпас. Ігор Грама у минулому році проживав по сусідству із загиблим. Згадує, пенсіонер був небайдужим до спиртних напоїв та вів антисоціальний образ життя. Він дуже сильно бухав. Тобто, якщо заходив в запой, то на 3 місяці законних. Потім більчата прибігали. И так далее, и тому подобное. Но никто даже не мог подумать, что такое может произойти вообще на самом деле. За даними поліції, напередодні 64-річний чоловік виказував наміри покінчити життя самогубством. Натомість передсмертної записки пенсіонер не залишив. Вказана особа проживала з 2015 року, жив один. На даний час встановлюються родичі, їх місце знаходження та контакти, оскільки за наявною інформацією вони наразі перебувають за кордоном. Розглядаються всі можливі версії, як нещасний випадок наслідок необережного поводження з бойовим припасом чи вибуховою речовиною, так і самогубство. Поза камерою сусіди зізнаються, за кілька днів до вибуху пенсіонер продав квартиру за ціною нижче ринкової. Мешканці припускають, що чоловік заздалегідь планував підірвати гранату. Він сказав, що я не хочу на цьому світі жити, я все одно хочу жити самоубійством. Ну, ніхто цим словам не придав значення на самому ділі. У Центрі екстреної медичної допомоги та медицини катастроф розповідають, намагалися реанімувати чоловіка близько 45 хвилин. На місці події було знайдено чоловіка 64 років в стані шоку і з травматичною ампутацією верхньої та нижньої лівих кінцівок, а також численними осколочними пораненнями тулуба, голови, живота. На жаль, травми були несумісні з життям, тому він загинув ще на місці трагедії. Слідчими вирішується питання щодо відкриття кримінального провадження за статтею «Самогубство». Всі обставини інциденту встановлюються. Анна Шевченко та Дмитро Герасимов, медіагрупа «Об'єктив». Колишньому заступникові голови Харківської обладміністрації Євгену Шахненку продовжили запобіжний захід.
Наприкінці жовтня прокуратура оголосила посадовцю про підозру за статтею «Службова недбалість». За версією слідства, Шахненко погодив проєктно-кошторисну документацію і прийняв виконані роботи із реконструкції малоданилівських очисних споруд. Але поставлене фірмою-підрядником обладнання не відповідало технічним стандартам. Збитки, завдані державі, склали понад 7 мільйонів гривень. Одному з колишніх заступників голови Харківської обласної державної адміністрації було продовжено запобіжний захід. Київським районним судом міста Харкова було обрано запобіжний захід у вигляді нічного домашнього арешту. Чоловік замурував власну сусідку. У Харкові більше 7 років тривають судові засідання з приводу незаконного розміщення гаражів. Юридично дозволи на самовільне будівництво сусід підтвердити не може. Але після кожного виграного суду жінка чує погрози на свою адресу. Вікторія Бондаренко продовжить тему. Дом свій вистроїв прямо к моєму окну. От заложений. Сверху він зробив дірку мені. З 13-го року Ольга регулярно ходить по судах через сварки з сусідом. Жінка мешкає у двоповерховому будинку, сусід – у приватному секторі. Між приміщеннями менше пів метра. 7 років тому за вікном Ольги почалося будівництво. Сусід розширював свої володіння та звів гаражі. Сказав, мій двір, що хочу, то роблю, закриваю тобі вікно. А будеш, говорить, ходити жалуватися, я і двері тобі заложу. До таких рішучих дій поки що не дійшло, каже Ольга. Але розповідає, погрози на свою адресу чує постійно. Сусіди пережили 6 судів. Усі на користь Ольги та Харківської міськради. Адже земля, на якій звели гаражі, перебуває у комунальній власності. Харківська міська рада, як власник земельної ділянки, заперечує проти визнання права власності на нерухоме майно за особою, яка здійснила самочинне будівництво на його земельній ділянці. А отже, відповідно до Цивільного кодексу, майно підлягає знесенню особою, яка вчинила самочинне будівництво або за її рахунок. У нас була експертиза. Експертиза сказала, що це нарушення, протипожарне нарушення, санітарні норми. І мені вже, коли в другій половині сонечко заходить на другу сторону, тут, звісно, у нас вже темно, тому що підняв кришу. Суд вкотре зобов'язував прибрати самовільне будівництво, але за вікном Ольги й досі цегляна стіна. Із запитаннями йдемо до сусіда Миколи Щербака. Ви могли б вийти к нам, може? Не можу я. Хорошо. Я бухаю, я відпочиваю. Я вихідний. Чоловік запевнив, будівництво проводив за домовленістю із сином Ольги Павленко. Син її. Як він сказав, як ми договорились, так я все і поступив. Не частний сектор, собственний двор, вона з другого дому взагалі. Як вона ко мені відноситься, яка вона мені сусідка. Але про таку домовленість Ольга та її син чують вперше, запевнила жінка. Вікторія Бондаренко та Юрій Чорнобук. Медіагрупа «Об'єктив». У ніч на понеділок у Харкові згоріли 2 легкових авто. За даними ДСНС, на вулиці Гвардійців-Широнінців полум'я охопило БМВ. Машина була припаркована поблизу багатоповерхівки. Вогонь знищив салон легковика. А на вулиці Салтикова-Щедріна згорів ленд-ровер. Він стояв на дорозі неподалік приватного сектору. На момент прибуття рятувальників автомобіль був повністю охоплений полум'ям. Ймовірна причина пожежі – занесення відкритого джерела вогню. У Харкові виникли сутички між учасниками пікету. Одні активісти виступали проти утисків російськомовного населення, інші – навпаки, на підтримку української мови. Врегулювати конфлікт намагалася поліція. До медиків звернулося 2 постраждалих – мітингувальник та правоохоронець. Чим усе закінчилося, бачив Артем Листопад. Під стінами облради у Харкові – плакати із заявами щодо утисків мови. Прихильники однієї із політпартій разом з однодумцями вимагають збільшити викладання російської в навчальних закладах. Наперекір їм на підтримку української мови вийшли інші активісти. Вони заявляють про недопущення подій так званої російської весни. Основне дуже просте. Україна повинна все, побратими зараз тисять Леська і команду. Учасників руху на підтримку російської мови оточує поліція. Не зараз!
прихильників російськомовного навчання у школах поліцейські проводять до автобусів. Активісти намагаються дістатися до ініціатора заходу – очільника Харківського осередку партії «Опозиційна платформа за життя» Андрія Лесика. Під час сутички у натовпі розпилюють сльозогінний газ. Постраждала низка проукраїнських активістів та журналістів. Особливо дісталося оператору від телеканалу СТБ. Прихильників російської мови із сиреною вивозять з місця пікету поліцейськими автобусами. По-перше, Лесик втік, так як і повинно бути. По-друге, ні про російському реваншу, не було цього в 13-14 році, не дамо ми зараз. Гасло за русский язик, це передує гаслам «Да здравствует Путін», «Харків – русский город» і так далі. Це ж ми вже проходили, розумієте? Все вже було. Як закінчилося теж, якщо люди не зовсім там спалися, мають пам'ятати. Активісти стверджують, заяви щодо утисків російськомовних у Харкові – спекуляція. А такі мітинги вважають провокаційними, тож будуть боротися за їх недопущення. Їх ніхто в Харкові не притісняє. Тут, в принципі, в мене переважна більшість друзів російськомовні, як і тут багато хлопців, які вийшли зірвати цей мітинг, вони самі російськомовні. Це просто провокація, яку інспірує ФСБ. Акцію завершили державним гімном. Артем Листопад та Дмитро Герасимов. Медіагрупа. Об'єктив. Посадовця Державної фіскальної служби та посередника затримали на хабарі у 85 тисяч доларів. Слідчі ДФС проводили обшуки у харківського підприємця. Чоловік займається транспортними перевезеннями з-за кордону. Слідчі вилучили гроші і товар на суму 28 тисяч доларів. Посадовець запропонував бізнесмену вирішити питання за винагороду. Навзаєм обіцяв повернути вилучене майно та закрити провадження. Гроші треба було надати посереднику, який працює водієм в одному з приватних підприємств. Після передачі коштів чоловіка затримали. У цій справі прокуратура наполягала на триманні під вартою підозрюваного або ж обрання залогу у вигляді 2 мільйонів гривень. Але суд вирішив обрати запобіжний захід у вигляді тримання під вартою протягом 2 місяців та обрання залогу у 1 мільйон гривень. Вбита кішка, позов до суду та штраф у понад 100 тисяч гривень. На Харківщині люди звинувачують працівників обленерго у сумнівних маніпуляціях та вимаганні грошей. Останні своєю чергою все заперечують. Через протистояння постраждала кішка однієї з абоненток. У подробицях вбивства тварини та тонкощах скандалу розбиралися наші журналісти. Протистояння абонентів та робітників обленерго не вщухає на Харківщині. Мешканці селища Високого стверджують, перевіряючи, приходять рано вранці, заходять на їхні подвір'я без дозволу та звинувачують у перевитратах електроенергії. Так, давайте по-хорошому. Вам так буде проще. Давайте по-хорошому, ну іначе обріжемо світ, і ви будете сидіти без світу. Родина Чупишевих переїхала у селище нещодавно. Маленький Ілля хворіє на ДЦП. Мати Тетяна каже, їх звинуватили у крадіжці електроенергії та поставили перед вибором – підписати відповідні документи або залишитися без світла. Обирати, стверджує Тетяна, треба було одразу. Через хворобу дитини вона не змогла уважно вчитатися у те, що підписала. Тепер про це шкодує, бо має величезний борг. 110 тисяч, так. Я не знаю, де її брати. Можу ту капочку свою продати. Жінка додає, спожити електроенергії на такі гроші вони не могли, адже переїхали нещодавно. На відміну від Тетяни, Жанна Буніна перевіряючих до свого лічильника не пустила. Розповідає, люди без посвідчень з'явилися на її подвір'ї о 7 ранку, що одразу викликало підозру. Тож спочатку Жанна зателефонувала до поліції, а потім вийшла поспілкуватися з небажаними гостями. У вас повинні бути документи від і до указані, во-первых, цель. Куда вы едете, адрес и четкое время.
У них этого ничего не было, естественно. Когда я сказала слово «полиция», они начали складывать вещи и быстро ретировались, сели в машину и уехали. Більше за все жінку здивувало, що начальник абонентського відділу Мерев'янської РЕМ теж був присутній і хотів перевірити її лічильник разом з електриками. Хоча, як стверджує Жанна, не мав на це спеціального дозволу. Сам чоловік каже, ходить по адресах виключно через турботу про підлеглих. Показати, як виявити порушення новим робітникам, які працюють не так давно, десь щось посовітувати, як себе поводити, як діяти. Після того, розповідає Жанна Буніна, як вона стала обговорювати цей випадок у соцмережах та пішла у Харкові на прийом до голови обленерго, почала отримувати погрози. А потім сталося лихо – вбили її кішку Шоколадку. У цьому жінка звинувачує того самого начальника Євгена Удовиченка і припускає, зробив це, аби залякати і змусити мовчати. Может, это не он делал, но он дал распоряжение, указ, понимаете, сделать. Он сделал это чужими руками. Это просто нелюдь и извар. Кошка перерезана пополам, и лежит одна часть ее, и внутренности, это все выплюнуло. Євген Удовиченко каже, це наклеп, бо Шоколадки він не чіпав. І вже підготував до суду позов про захист честі, гідності та ділової репутації. Мешканці ж Високого переймаються, що моторошним вбивством Вусатої все не скінчиться. Адже перевіряючи, на їхню думку, працюють за вже давно розробленою схемою. Але вони ставлять 1,3, потім іншу купують. Там, я не знаю, 2 тисячі за 1 кіловат і так далі. Ставлять запобіжник. Ну, можете уявити собі, як ви можете користуватися електрикою на 1,3 кВт, якщо у вас праска 1,5 кВт? Ви її не включите, запобіжник виключить. Люди стверджують, перевіряючи, заздалегідь знають, у які будинки їм слід заходити, і не розрахували сили тільки з Буніною, яка має юридичну освіту. У свою чергу працівники обленерго все це заперечують і пояснюють. Опинилися біля будинку Жанни виключно через надмірне електричне навантаження. При замірах навантаження по вулиці Веселій нагрузка з підстанції привела саме до будинку номер 3, яка склала 12,5 ампер, яка не зменшувалась в період з 4 утра до 7.30 утра. Аби уникнути небажаних штрафів, юристи радять зафільмувати перевірку і вимагати всі необхідні документи. Головне, щоб такі перевіряючі мали службове посвідчення та документ направлення на проведення перевірки за конкретною адресою. Якщо такі документи є, тоді ви можете казати про те, що така перевірка є законною. Якщо жодного з цих документів немає, або вам такий документ не був наданий, будь ласка, викликайте поліцію, бо це невідомі особи, які щось роблять з вашим лічильником, може вони його взагалі пошкоджують. Такі перевірки можуть проводитися тільки у денний час, додають фахівці. І якщо до вас завітали занадто рано або пізно, ви можете відмовитися від огляду і попросити його перенести. Світлана Гічиніна, медіагрупа «Об'єктив». В Україні 1 березня стартує комплексне дорожнє будівництво. Про це прем'єр-міністр Олексій Гончарук сказав на презентації планів роботи «Укравтодору». Очільник уряду закликав усіх готуватися до максимально раннього початку робочого сезону, пообіцявши усі процедури і тендери завершити до цього моменту. За словами прем'єра, в уряді на цей рік запланували відремонтувати та побудувати не менше 4 000 км автошляхів місцевого та державного значення. Для цього в дорожньому фонді закладено понад 66 мільярдів гривень. Звичайно, Україні потрібні хороші дороги. Це очевидно. Без хороших доріг не буде стрімкого економічного зростання, не буде економічного прориву. Це неможливо просто тому, що логістика вирішує в сучасному світі. Це добре зрозумілий факт. Тому чим швидше ми, як країна, побудуємо хороші дороги, тим швидше буде зростати наша економіка. На Харківщині триває приписна кампанія юнаків 2003 року народження. Хлопці, які отримали повістки, вже проходять медичне обстеження. До 31 березня до військкоматів запросять близько 8 тисяч юнаків, яким виповнилося 17. У разі неявки вони сплачуватимуть штраф.
Микола Щербаков навчається в Харківській школі номер 137. Розповідає, мріє у майбутньому стати військовослужбовцем. Микола та ще близько 30 хлопців завітали до військкомату до Вобоварського району, аби пройти приписну кампанію. Вирішив служити за власним бажанням, бо хочу захищати рідну землю. Харківська область знаходиться близько до зони АТО, тому я хочу також допомагати охороняти рідну землю. До кінця березня юнаки, яким у поточному році виконується 17 років та які раніше не були на обліку у військкоматах, повинні пройти приписну кампанію. Громадяни, які на сьогоднішній момент не навчаються в навчальних закладах, це районні військові комісаріати міста Харків, Харківської області, направляють їм повістки для прибуття в районний військовий комісаріат для постановки на військовий облік. А громадяни або юнаки, які навчаються в навчальних закладах через відділи освіти. Приписне свідоцтво видають після проходження медкомісії. У військкоматах зазначають, що до кінця березня до них повинні звернутися близько 8 000 юнаків. Вони проходять медичний огляд у 7 лікарів різного профілю. На підставі результатів обстеження юнаків ставлять на облік або ж визнають непридатними до служби. Заболевания нервной системы и очень много заболеваний серця. Поэтому мы их посылаем на обследование и потом решаем вопросы о том, будет он годен или не годен. Много детей тоже с плохим зрением. Ну и хирурги с плоскоступием тоже направляют, и сколиозы, кифозы и так далее. У військкоматах зазначають, що відсутність приписного свідоцтва може завадити у вступі до вищих навчальних закладів. За неявку у нас передбачена стаття Адміністративного кодексу України, це 211 стаття адмінкодексу, передбачено штраф в вигляді одного неоподаткового мінімуму громадян, тобто це 17 гривень. Приписці не підлягають особи, які не є громадянами України, проходять тривалий стаціонарний курс лікування, мають фізичні вади, а також ті, хто перебуває у місцях позбавлення волі. Василиса Степаненко та Євген Шинкаренко, медіагрупа «Об'єктив». А в Україні стартують прем'єрні покази кінострічки «Наші котики». Більше про нову патріотичну комедію розповім після новин економіки. Наразі слово Вікторії Вашкевич. Я вас вітаю. Ви дивитеся блок новин економіки. В Україні введуть до обігу нові банкноти, а в Харкові працюють над створенням електронного посвідчення водія. І детальніше про це. 25 лютого в Україні введуть до обігу банкноти номіналом 200 гривень нового зразка. Купюра має ті ж розміри, колір, що й раніше. На ліцьовій стороні, але не з правого боку, а в центрі – портрет Лесі Українки, а на зворотньому – вежа Луцького замку. На банкнотах є багатотоновий водяний знак, захисні стрічки, волокна, рельєфні елементи, а також дві смужки для людей з порушеним зором. У Нацбанк наголошують, що старі та нові купюри перебуватимуть в обігу одночасно. Цьогоріч у регіоні планують забезпечити житлом 55 родин учасників АТО. На це з обласного бюджету спрямують 15 мільйонів гривень. Як нагадують у облдепартаменті містобудування та архітектури, у рамках програми сприяння придбанню житла надається грошова підтримка у розмірі 40% від вартості помешкання. Минулоріч укладено договори на будівництво 62 квартир. Зараз в області потребують житла за цією програмою близько 110 родин. У Харкові працюють над створенням електронного посвідчення водія. Як розповіли в міськраді, керманичі авто замість посвідчення зможуть пред'являти QR-код. Поліції лише буде потрібно його відсканувати телефоном або спеціальним пристроєм. Також до програми хочуть інтегрувати паспорт громадянина України. Тож, за переконанням розробників проєкту, електронне посвідчення водія – це буде повноцінний документ, що засвідчує. На черзі постійна рубрика «Об'єктивні ціни» в огляді вартість десерту. На товарі ви можете заощадити 4 гривні.
наостанок курс валют від Нацбанку. Долар 24 гривні 33 копійки, євро 26,85 та швейцарський франк 25,07. І на цьому я завершу випуск. Продовжить Катерина Єгоренкова. А я вам бажаю продуктивного тижня. До зустрічі! В ефірі «Об'єктив новини» і ми продовжуємо випуск. 27 січня світ відзначає 75-ту річницю Голокосту. У 2005-му Генасамблея ООН прийняла відповідну резолюцію. У Харкові під час нацистської окупації майже 19% населення міста складали саме євреї. У грудні 1941 року вулицями міста йшли євреї. Вони прямували до гетто, розташованого у районі ХТЗ. За три тижні існування всіх жителів було розстріляно нацистами. За різними даними, кількість жертв становить від 13 до 30 тисяч. Людей вивозили у Дробицький яр та ліквідували. Тепер це місце – меморіал жертвам Голокосту. Головний рабін Харкова та області Мойше Москович розповідає, що під час війни його рідних було вбито на Закарпатті. Тільки батькові вдалося втекти з табору та емігрувати до Латинської Америки. Звісно, потрібно розповідати учоба і говорити про те, що було. Не для того, що хтось чувствує себе винуват, але для того, що навчити діти, юноші, що не треба повторити, що треба вважати, любит каждому человек. Бог сотворил каждый человек по образу него, поэтому не важна религия, национальность и так далее. Олександр Кагановський – представник єврейської громади Харкова. Чоловік розповідає, що у боротьбі з антисемітизмом багато уваги приділяють вихованню дітей, проводять лекції у школах та гуртках. Вшанування пам'яті загиблих у Голокості є невід'ємною традицією їхнього народу. Це не повинно повторитися ніколи більше. Потому что это трагедия не только еврейского народа, это трагедия всего человечества. К сожалению, эти люди уже ушли, это те, кто воевал с нацизмом, те, кто добывал победу. Сьогодні всі ми сповнені почуття болю та суму за мільйони жертв Голокосту. Це жахлива трагедія єврейського народу і трагічний урок для всього людства. У Венеційському гетто на стіні з іменами жертв Голокосту є такий напис. Ми не маємо права їх забути, бо наші спогади – це їхні єдині могильні плити. За час Другої світової війни на території України жертвами Голокосту стали приблизно 1,5 мільйона людей. Окрім євреїв, були знищені цигани, військовополонені, душевнохворі. Руслана Богдан та Юрій Чернобук. Медіагрупа «Об'єктив». У центрі Харкова пройде смолоскипна хода на честь 102-ї річниці бою під Крутами. Як повідомили організатори, захід відбудеться у середу 29 січня. Учасники ходи зберуться у 18:30 біля стели «Слава Україні» на площі Конституції та пройдуть маршем по Сумській до будівлі обласної філармонії. Там відбудеться урочисте нагородження ветеранів війни на сході України. Нагадаю, бій під Крутами стався у 1918 році між бійцями Червоної гвардії та загоном київських курсантів. Із 30 січня в Україні почнуться прем'єрні покази патріотичної комедії «Наші котики». Це історія про чотирьох бійців, які у 2014 році добровольцями відправилися в зону АТО. Докладніше про нову українську кінострічку Аліка Піхтерева. Запрошуємо в кінозал! У Харкові допрем'єрний показ гротескної комедії про військові дії на Донбасі. Охочі побачити фільм під назвою «Наші котики» до однієї зали не вміщуються, тому стрічку одночасно транслюють удвох. Чуєш? Чуєш вибухи? А постріли? Тато? Стрічка просякнута зухвалими репліками та гумором на межі. Історії мають реальних прототипів та супроводжуються комп'ютерною графікою. Знешкоджуємо.
Фільм починається зі сну, який бачить один з головних героїв. Нібито на уламках Кремля президент Росії Володимир Путін у бранні матрьошки намагається утекти від українського воїна, але йому це не вдається. Путін! Хандіка! Відплаті не дає здійснитися будильник, що змушує військового прокинутися. Що, сапери? Історія повертає глядача у 2014 рік. Троє добровольців – актор, продавець квітів та учений – потрапляють на фронт. Вони знайомляться з командиром, колишнім футбольним тренером. Їх визначають на позицію, до якої ніхто з інших побратимів не ставиться серйозно. Тут є найкрасивіший туалет за версією ОБСЄ. Найоханніший туалет в АТО. Це просто срам. За сюжетом, досвідчені бойовики-чеченці на танках поспішають винищувати українські позиції, але стикаються з потужним опором добровольців. Технічна накладка. Секунду. Очень красиво. Очень красиво. 3, 4. Віра Климковецька – виконавиця єдиної жіночої ролі. Грає журналістку, яка хоче зробити унікальний репортаж. Мене звати Оля. З усіма, з ким я знайомилася, з солдатами, вони справді дуже чудові люди, які захищають нашу країну, кордони. Столиця нова руська держава. Та щоб ти вдавився. Режисер Володимир Тихий при написанні сценарію багато спілкувався з бійцями. Вони розповідали, що на фронті присутність смерті відчувається фізично, як субстанція, що неочікувано виникає перед очима. У фільмі режисер зробив її окремим персонажем. За окупантами вона приходить у вишиванці. За словами режисера, воїни на передовій перебувають у постійному емоційному напруженні, тож рятуються гумором. Це абсолютно неочікуваний такий вибух громадянської позиції українців, якого ніхто не очікував, який просто зупинив оцей абсолютно такий, здавалося б, залізний план загарблення України з боку Росії. Тобто це перемога. Це не є привід для того, щоб тільки сумувати, це привід для того, щоб відчути радість, відчути той дух 14-го року. Бюджет картини – 42 мільйони гривень. Мінкульт надавати гроші відмовився. Продюсувати стрічку серед інших взялися колишня виконувачка обов'язків міністра охорони здоров'я Уляна Супрун та її чоловік Марко Супрун. Саме він привернув до фінансування Степана Бандеру, нащадка відомого лідера українського націоналістичного руху. От у нас був демонстрація перегляду для власне, практично героїв цього фільму «Ветеранів». І там були присутні досить такі серйозні лікарі, які займаються саме посттравматом ветеранським. Один з керівників цього напрямку в Україні, він сказав, що це дуже ресурсний фільм. Тобто він поновлює емоційну психічну енергію людини. У фільмі інколи з'являється китайська фігурка котика, що махає лапою. Її приніс один з учасників знімальної групи. Сувенір прижився на акторському майданчику і став символом противаги смерті. Звідси й назва картини – «Наші котики». Прем'єрні покази почнуться 30 січня. Аліка Піхтерова, Дмитро Герасимов, медіагрупа «Об'єктив». За 4 роки українці отримали понад 4 мільйони паспортів у вигляді ID-карток. Про це повідомили у Міністерстві внутрішніх справ. У 16-му році було оформлено близько 300 тисяч ID-карток, у 17-му – понад мільйон, у 18-му – 1 300 000 і минулого року – майже 1 600 000. У МВС нагадали, що кожен власник паспорта книжечки може за бажанням обміняти його на ID-картку. А громадянин України, який досягнув 14 років, отримує такий документ одразу. Танець дракона та дискотека в азійському стилі. Харків'яни зустріли за східним календарем рік білого металевого щура. Свято за китайськими традиціями організували у парку Горького. Побувала на цьому заході і Анна Шевченко. Новим годом! Зустрічайте його бурними аплодисментами!
Більше сотні харків'ян зібралися біля центральної сцени парку Горького. Вони прийшли, аби зустріти Новий рік за східними традиціями. Звісно, год новий всі празднують. Ну, якщо китайці празднують свій Новий рік, то ми їм желаємо щастя. Східний Новий рік ще називають святом весни. У цей день більшість китайців збираються родинами на так звану вечерю воз'єднання. Кін У Ханчі народилася у Піднебесній, але ще в дитинстві разом із батьками переїхала жити до Харкова. Збираємося з сім'єю, готуємо традиційні блюда. Ну, кожен своїм. І рівно в 12 часов ми там празднуємо. Взрослі дають красні конвертики з немножкими деньгами і дають дітям. А діти поздравляють взрослих з Новим роком, здоров'я, щастя. З давньокитайськими казками на початку Нового року люди змушені були боротися з міфічною твариною, що носила назву нянь. За легендою, звір поїдав худобу, збіжжя та харчові припаси. Щоб захистити себе, жителі клали їжу біля входу до помешкання. Вважалося, чим більше наїдків, тим добрішою буде міфічна тварина. Китайцы, которые работают и занимают в других местах, но несмотря на далекий путь, но всегда спешат домой, и чтобы провести этот праздник дома, но со своими близкими. Традиционно вся семья собирается вместе, лепят пельмени, одевают красную одежду, пишут иероглифы счастья, развешивают в своем доме, на окна также клеят надписи з пожеланнями, щоб в дом приходило щастя і багатство. Про традиції китайського Нового року знають і найменші гості святкування. Я думаю, що китайський Новий рік, ну, дракон, це ж в честь нього, що в Китаї, він же древній, і дракон як будто їх охороняє від різних злих духів. Сьогодні мені запам'яталось Большой дракон, запомнилось все, что было на этом празднике, запомнились песни, приключения. Завершилося свято танцем дракону та дискотекою в Азія Стайл. Анна Шевченко та Юрій Чорнобук, медіагрупа «Об'єктив». Харківський щур-провісник зробив прогноз на 2020 рік. Як розповіли у зоопарку, минулоріч вони започаткували традицію передбачень твариною символом року. Для самки пацюка на прізвисько Анфіса підготували лабіринт бажань. Який з них обрала хвостата на наступний рік, розповімо далі. 25 січня за східним календарем настав рік білого металевого щура. У харківському зоопарку пацючка Анфіса зробила передбачення. Таку традицію започаткували минулоріч. Тоді віщунами були кабанчики. Для чарівного пацючка на прізвисько Анфіса ми підготували лабіринт побажань. Потрапивши до нього, Анфіса ні хвилини не вагалася і миттєво зробила свій вибір. Прогноз побажання на 2020 рік – мрійте масштабно, але прямо зараз зробіть маленький крок до мрії. У зоопарку розповідають, пацюк відноситься до роду гризунів, що має 64 види. Вони ведуть переважно сутінковий спосіб життя. Пацюки навіть вміють сміятися. У щурів добре розвинені слух і нюх, але зір їх теж не підводить, а хитрість дозволяє уникати різних небезпек. Крім того, пацюки можуть розвивати швидкість до 10 км на годину, стрибати вгору до 80 см. Вони майстерно плавають і пірнають, лазять по канатах, трубах, деревах. Вчені вважають щура розумною твариною. Його навіть порівнюють із людиною, адже вони схожі за складом крові, структурою тканин і фізіологічними реакціями. Олена Вероковська, медіагрупа «Об'єктив». Такими були головні теми понеділка. На сайті «Об'єктива» завжди є свіжа інформація. Стежте за оновленнями. Я на цьому прощаюсь до завтра. Гарного вечора і до зустрічі.